Під час Другої світової війни, коли був окупований Харків, нацисти вивезли звідси багато культурних цінностей. Зокрема, після звільнення міста багатьох картин не дорахувався художній музей. Справа вивезення витворів мистецтва була поставлена на конвеєр. Зникли приблизно 75 тисяч експонатів. Приїхали іскусствоведи з Германії. Ми знаємо, що у нас працювали з Бременського музею іскусствоведи німецькі. Вони составляли списки. Працював тут штаб Розенберга, який теж составляв списки. Цей штаб займався методичним вивозом культурних цінностей з території України. Серед інших втраченою вважалась і картина «Етюд з будинком», яку написав засновник українського національного пейзажу, харківський митець Сергій Васильківський. Дивом вдалося врятувати під час окупації ось цю інвентарну книгу. Саме на одній з її сторінок є свідчення про належність твору міському художньому музею. Вот номер 1263 и идет ее описание. И здесь же в инвентарной книге еще один номер музея, который предшествовал Украинской картинной галерее, 231 номер. И этот же номер, он и на обратной стороне, и на лицевой. Після того, як Україна стала незалежною, співробітники Харківського художнього музею почали кропітку працю по поверненню вивезених до Німеччини творів. Про те, що в цій країні дійсно опинився етюд з будинком, стало достоменно відомо лише 2 роки тому, коли були оголошені лоти аукціону в Берліні. 29 грудня 2016 року ми отримали від комісара кримінальної поліції Берліна листа, тут ви його побачите, він представлений також в експозиції, в якому він писав, що можливо ваша робота, бо продають картину на аукціоні в Берліні. До речі, випадково чи ні, але ж продавець виставив картину на аукціон не під назвою «Етюд з будинком». А от потенційний покупець, поціновувач творчості Сергія Васильківського, припустив, що цей твір може бути з втраченого культурного надбання України. Саме він повідомив про свою підозру в поліцію, а згодом пішов на приватне листування із музейниками. Я пишу, дорогой доброжелатель, а ви все-таки купили цю картину чи ні? Или если вы ее покупали, то вы ее покупали по интернету. Ну да, действительно, отвечает да, конечно, по интернету. И он видел изображение картины и изображение обратной стороны. Но когда он увидел, то есть до самого приобретения дело не дошло. А далі до справи підключилися дипломати. Перемовини щодо повернення картини велися на рівні Міністерств закордонних справ та тривали 2 роки. Яким саме чином та на яких умовах вдалося домовитися про повернення твору, не афішується. Головне, етюд з будинком зустрів новий 2019 рік вже у Харкові, в художньому музеї. Фахівці стверджують, що це унікальний витвір мистецтва. Я можу сказати, що вона очень типично для Васильковского. То есть это произведение высококлассное, произведение Васильковского. То есть это то произведение, которое мы 100% атрибутируем как работу этого мастера, вне зависимости, есть там подпись, нет. Оно передает вот все особенности письма этого художника. И в этом ее уникальность. До речі, відтепер твір має іншу назву – «Родинний будинок». Через те, що картина, потрапивши до Німеччини, зберігалась в приватній колекції, то має гарний стан. Чи необхідна реставрація – буде вирішено згодом. Слід додати, що ця картина стала першою і, відповідно, поки єдиною, яку вдалося повернути до художнього музею з-за кордону по закінченню Другої світової війни. Віталій Лапскір, Євген Шинкаренко, агентство телевідення «Новості».